Вчора, як ми знаємо, відбулося засідання у форматі «Рамштайн», але сьогодні міністри оборони держави і країн-членів НАТО знову збираються в штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі. І от про що вони там будуть говорити, про це ми і розпитаємо. Софія, вітаю тебе і розповідай подробиці, будь ласка. Вітаю, студія. Дійсно, сьогодні триває і продовжується тривати засідання міністрів оборони НАТО. Якщо вчора міністри зібралися у такому форматі, так званому «Рамштайн», або контактна група з питань оборони України, до цього формату зазвичай долучається понад 50 країн, то сьогодні участь в засіданні приймають лише держави-члени Альянсу і Швеція, яка також чекає на повноцінне членство. Сьогодні відбудеться чергове засідання Ради Україна-НАТО, де знов-таки союзники обговорять військові потреби України та її наближення до стандартів Альянсу у всіх напрямках. Це стосується від закупівлі зброї до логістики. Я хочу нагадати, що орган Рада Україна-НАТО був створений нещодавно, минулого літа, під час саміту НАТО у Вільнюсі. І наразі, як ми бачимо, цей орган активно функціонує. Партнери наголошують, що Україна й надалі отримуватиме військову допомогу, і очільник НАТО Єнс Столтенберг, він привітав, скажімо так, успіхи української армії в Чорному морі і заявив, що був приємно вражений. Давайте заслухаємо його. Ми поговоримо про те, як продовжити нашу підтримку України. Ми бачимо, що наша підтримка щодня змінює ситуацію на полі бою. Буквально вчора українці змогли завдати успішного удару по російському військовому кораблю, і це демонструє навички та компетентність українських збройних сил, також і в нанесенні глибоких ударів в тилу Росії. На фоні збільшення військового бюджету Росії міністерка оборони Нідерландів закликала союзників мобілізувати свої зусилля. Вона вважає, що західні країни надають велику кількість військової допомоги для України. Втім, Росія продовжує нарощувати свій військовий потенціал, тому вона вважає, що партнери повинні робити більше, аби забезпечити перемогу України у цій війні. Давайте заслухаємо її слова. Захід робить багато. Проблема в тому, що Росія також робить багато. І ми повинні пам'ятати, що це незаконна війна з боку Росії. Росія перетворила свою економіку на військову економіку. Багато її ресурсів іде на війну, на виробництво боєприпасів. А це означає, що ми також повинні активізуватися, і ми це робимо. Окремою темою сьогоднішньої зустрічі є зміцнення самого Альянсу з огляду на тривалу війну в Україні. Вчора Єнс Столтенберг презентував нові статистичні дані, і він відзначив, що Альянс робить успіхи у збільшенні витрат на оборону. Я хочу нагадати, що такий план щодо збільшення витрат на оборону був ухвалений у 2014 році, знову ж таки, як відповідь на агресивну політику Москви і початок війни в Україні. Тоді, скажімо так, необхідного мінімуму, а саме витрат 2% від ВВП на оборону, досягли лише 3 країни Альянсу. У минулому році таких позначок досягли лише 11 країн з 31 члена НАТО. В цьому році Єнс Столтенберг наголосив, що очікує, що кількість таких країн збільшиться до 18. Такі сигнали союзники сприймають позитивно, але закликають не зупинятися та робити ще більше внесків і закликають, аби усі 31 країна-член НАТО досягли необхідного мінімуму з оборонних витрат. Самі ж країни НАТО дійсно готуються до можливої конфронтації з Москвою. Нагадаю, що зараз таки тривають одні з найбільших за останні десятки років військові навчання під назвою Steadfast Defender 2024, до яких долучено вже понад 90 тисяч військовослужбовців НАТО. Військові Альянсу відпрацьовують план відповіді на гіпотетичний напад з боку держави-агресорки на одну з країн НАТО з урахуванням активізації статті 5.
Крім того, сьогодні німецький міністр оборони Борис Пісторіус зробив заяву щодо розгортання німецького військового підрозділу у Латвії. За його словами, це допоможе зміцнити східний фланг НАТО, і за його словами, наразі все йде за планом. Давайте заслухаємо слова Бориса Пісторіуса. Бригада буде готова до бою, якщо це буде необхідно в 2027 році. Ми крок за кроком йдемо вперед і в цьому році, і в наступному. Я абсолютно оптимістичний, що ми встигнемо і будемо готові вчасно. Східний фланг НАТО дійсно продовжують активно зміцнювати з огляду на погрози з боку Москви. Також держави-члени Альянсу хочуть продемонструвати Путіну, що вони готові до можливої конфронтації та також готові відбити можливі атаки. Зокрема, Балтійські країни розробили плани укріплення власних кордонів від нападу Росії, а також Білорусі. Вони вже почали встановлювати, скажімо так, паркани на кордонах, на спільних кордонах з країнами-агресорками, а також встановлювати бункери. Можемо заслухати міністра оборони Латвії. Звичайно, кордон з Росією, а також кордон з Білоруссю повинні бути зміцнені. Ми вже побудували паркан, щоб захистити наш кордон в країні від потоків нелегальної міграції. Але водночас, звісно, військова контрмобільність є частиною зміцнення кордону. Засідання Ради Україна-НАТО щойно розпочалося, і зараз ми будемо просто очікувати на результати, які згодом оголосить сам Єнс Столтенберг під час своєї заключної прес-конференції. Так що очікуємо на позитивні результати для України. Софія, дуже дякую тобі за розлогу інформацію і за твою роботу. Нагадаю, що Софія Назаренко, журналістка з Брюсселя, була з нами на зв'язку.